Підсумки 92-ї доби героїчного протистояння українського народу. Найбільша активність ворога продовжує зосереджуватися в східній операційній зоні. Ситуація на північних кордонах нашої країни. Білоруси знову відпрацювали навики взаємодії спецназу і авіації у форсуванні річки. Навчання проходили в місті Брест, форсували річку Мухавець в районі Варшавського шосе. Цими навчаннями Лукашенко нагадує про небезпеку зі своїх кордонів, щоб наше командування не переводило підрозділи з цього району на підсилення Східного фронту. На території РФ ворог продовжує заходи інженерного обладнання позицій у прикордонних районах Брянської області. Ворог далі продовжує обстріли з мінометів та ствольної артилерії позицій Збройних сил України у прикордонних районах Сумської області. Ситуація на Харківському напрямку. Противник основні зусилля зосереджує на отриманні зайнятих позицій та стримуванні контратак наших військ. На території Білгородської області противник продовжує підготовку резервів, поповнює запаси з метою подальшого відновлення наступу. Як повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов, противник завдає удари по Харкову з реактивних систем та артилерії. На жаль, загинуло 9 мирних жителів та 19 поранено. Ситуація на Ізюмському напрямку. На Лиманському напрямку противник зосереджував зусилля на вогневому ураженні наших підрозділів в районах Озерного та південніше населеного пункту Лиман. За підтримки масованих ударів артилерії, окупант намагається закріпитись у населеному пункті Лиман. Ситуація на Сєвєродонецькому напрямку. Противник веде наступ у напрямках населених пунктів Сєвєродонецьк та Борівське. Успіху немає. У напрямку населеного пункту Устинівка ворог має частковий успіх. Наші захисники тримають оборону в районі Золотого та Катеринівки. З метою порушення логістичного сполучення та недопущення маневру наших військ завдає ударів по мостових переправах. На Бахмутському напрямку в районі Попасної ворог веде наступ у напрямках населених пунктів Комишуваха, Ниркове, Берестове та Білогорівка. Успіху не мають, зазнали втрат та відійшли. Як повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, вчора 50 осіб із ДРГ росіян вийшли на трасу Лисичанськ-Бахмут, але їх звідти швидко вибили. Автошлях все ще прострілюється, додав Гайдай. Нагадаю, раніше Гайдай говорив про єдиний шлях на Сєвєродонецьк, в якому стані ще одна дорога – невідомо, але об'їзд гарячої точки існує. Ситуація на Донецькому напрямку. У напрямках Покровського та Клинового ворог має частковий успіх. Оволодів населеним пунктом Мідна Руда. На Авдіївському напрямку ворог намагався поновити наступ. Успіху немає. Ситуація на Запорізькому напрямку. Противник обстрілював позиції наших військ з мінометів, реактивної та ствольної артилерії, вів контрбатарейну боротьбу. Угруповання противника додатково посилюється танками Т-62М та бойовими машинами піхоти БМП-1. Разом було помічено пересування на напрямок орієнтовно 35 одиниць техніки. Ситуація на Південнобузькому напрямку. Ворог продовжує обстріли наших військ та веде повітряну розвідку з використанням безпілотних літальних апаратів. Виявлено проведення інженерними підрозділами окупантів заходів із мінування узбережжя Каховського водосховища. Противник вів штурмові дії в районі населеного пункту Таврійське, успіху не мав. Угруповання противника додатково посилюється танками Т-62М та бойовими машинами піхоти БМП-1. Разом було помічено пересування на напрямок орієнтовно 40 одиниць техніки. Віримо у Збройні Сили України, разом переможемо. Слава Україні!